Павло Чигранюк – один з тисячі громадян, кого наздогнала війна. Він – мешканець селища Опитне під Донецьком. Опинившись у самому пеклі подій, йому не вдалося уникнути поранення. Вийшов, був обстріл. Обстріл з чотирьох сторон, не поймеш, хто стріляє. Один розрив, другий розрив, почувствував боль в животі. Обратився до солдат, вони мене, так як дорог нету, ну, обстреливалися все. Они меня по полям вывезли в Красноармейск. У Красноармейске сразу на операционный стол сделали операцию. Зараз Павло потроху відновлюється, готується до другої операції і дуже хоче повернутися додому. Адже, як то кажуть, вдома і стіни лікують. Поступив із переведен із хірургічного відділення Красноармейської ЦРБ. После осколочного ранения брюшной полости с повреждением тонкого кишечника. Больному сделана ревизия брюшной полости и выведена тощая кишка на переднюю брюшную стенку. На сьогодні у лікарні проживають троє переселенців, які гостро потребують медичного догляду. Спілкуючись з Нелею Мірошниченко, ми зайвий раз переконалися, що світ не без добрих людей. Первые беженцы у нас стали прибывать в первых числах февраля. В основном были с Авдеевки. Доходило до 14 человек. Ну, фонд социальной защиты нам особо не помогал. Ходила по базару, просила у предпринимателей, они давали. По магазинам сотрудники приносили. Православная церковь помогали. В настоящее время сейчас трое находится. Уже нам легче, конечно. Турбуються про тимчасових мешканців і у Роденському центрі переселенців. Серед волонтерів тут люди, які самі побували в гущі військових дій, але не стали жорсткішими, а навпаки зайнялися благодійною допомогою. Спілкуючись з волонтером Оленою та її товаришами, мимоволі звертаємо увагу на гострий розум, працелюбство і незвичайну волю цих людей, чуйних до кожного. Сразу ми вирішили допомогти цьому чоловіку зібрати якісь средства на лечение. В связи с тем, что у Павла Арсеньевича отсутствуют документы, он не может оформить себе документы, а справку о внутреннем перемещении лица. Из-за этого он не получает адресную помощь и нуждается очень в лекарствах и в средствах. Не залишаються осторонь чужої біди і звичайні громадяни. Валентина Георгіївна, велика рукодільниця, виготовила багато красивих прихваток. Усі вироби дарує людям, які вже допомогли зібрати 2000 гривень на реабілітацію. Нікому з них не знайомому Павлу. Много людей і почти у кожного дому мої підтягки. Я їх не продаю, я просто дарю. Я цим живу. Бо знаєте, для меня чем-то я занимаюсь. Я сидела 3 дня, не вставала. Ну и так у меня что было, я собрала и отдала. У Роденському зареєстровано більше 1300 переселенців, половина з яких постійно звертається по допомогу в центр. Переїхавши на нову адресу, тут не припиняють підтримку усіх, хто цього потребує. Є такі переселенці, у яких немає справок. Их населенный пункт не внесен в зону АТО. Для таких вот переселенцев мы получили гуманитарную помощь и выдаем ее. Події, що вже більше року відбуваються на Донбасі, однаково жахливі, незалежно від того, по який бік барикад знаходиться людина. Політичні та ідейні переконання не повинні заважати нам у головному – залишатися людьми і бути готовими допомогти нужденним.